Слава Богу! Ми маємо добре собрання сьогодні, це вечір. Нам Бог поміг до цього часу, і Він достойний хвали. Пригадую одне місце, коли апостол Павел прийшов в одне місто, це було Афіни, і Біблія каже нам, он благовествовал їм Ісуса і воскресеннєм. Он благовествовал їм Ісуса і воскресеннєм. Він пройшов це місто, і там цей город, він був наповнений дуже, був наповнений всякими ідолами. Там було дуже багато всяких ідолів. І Біблія каже нам, он благовествовал їм Ісуса і воскресіння. Він зрозумів, апостол Павло зрозумів, що цим людям не треба знову якийсь новий ідол. Він зрозумів, що цим людям в Афінах, їм не треба якась нова релігія, якийсь новий учитель. Він зрозумів, що цим людям в Афінах їм необхідний Ісус Христос. Їм необхідний живий, воскресший Ісус Христос. І сьогодні так само нам, в цьому собранні, нам необхідний живий, воскресший Ісус Христос. Слава нашому Богу! І Він воскрес. І ми сьогодні згадували Його страдання, Його смерть. Він переміг, слава Йому. Він переміг, Він пролив кров, Він віддав життя за мене і тебе, щоб ми сьогодні мали свободу, мали ісцеління, мали свободу від гріха. Слава нашому Богу! І я радий бути знову тут в собранні, в Сакраменто. Деякий час я жив в Лос-Анджелесі разом з моєю дружиною, з дітьми. І там по роботі я працював. Навчався, і коли, знаєте, виконалось 6 місяців, я почав запам'яти сюди на роботу, щоб перейти устроїтися тут, в Сакраменто. Я зробив резюме, заповнив аплікейшн, поставив, знаєте, де я вчився, свою учобу, курси, які я проходив, все, експірієнс написав. Знаєте, але коли я почав заповнити, поставив свій аплікейшн, відповідь прийшла, ми не можемо тебе взяти. Знаєте, я був дуже здивований. Коли я посилав цей аплікейшн, мені приходило, ми не можемо тебе взяти. Тут, коли я був, жив, вони мені казали, що необхідно експірієнс. Треба, щоб ти проробив 6 місяців, і тобі без проблем. Знаєте, я зробив все. Я почав запитувати, чому так? Каже, це вже все є, вже експірієнс є, вже все зроблено. Але, знаєте, все рівно відповідь «но». І, знаєте, я почав перевіряти життя. Я зрозумів, що без Ісуса Христа неможливо. Без Ісуса Христа ми нічого не можемо робити. Можна зробити, написати гарно, скласти все. Можна мати дипломи, але без Ісуса Христа немає перемоги. Тільки з Ісусом Христом, тільки Він. Я став на коліна, я почав молитися до Бога, я почав просити: Ісус, тільки Ти можеш відкрити двері, тільки Ти можеш допомогти, тільки Ісус Христос. І зразу прийшла відповідь, мене визвали на інтерв'ю. Перше інтерв'ю, і зразу мене взяли на роботу. Господь сильний, Господь дає побіду, слава нашому Богу. І Він живий, Він живий. Може, в тебе втратилась віра, втратилась надія, може, депресія, може, смуток. Наш Ісус Христос, Він живий, Він переміг. Він переміг, і Він сьогодні перебуває в нашому служенні. І Він сказав, я не оставлю вас сиротами, я пішлю вам Духа Утішителя. І Він сьогодні перебуває з нами. Читаємо Слово Боже, коротенько буду ділитися Словом Божим, постараюся, і після мене ще буде проповідь, перше послання Коринфянам, 14 глава, будемо читати виборочно, з першого стиха. «Достігайте любви, рівнуйте о дарах духовних, особенно же о том, щоби пророчествувати. Ібо хто говорить на незнаком язике, тот говорить не людям, а Богу, потому что никто не понимает его, он тайный говорит духом. А кто пророчествует, тот говорит людям назидание, увещение и утешение. Кто говорит на незнаком языке, тот назидает себя, а кто пророчествует, тот назидает церковь». 12 стих. «Так и вы, ревнуя о дарах духовных, старайтесь обогатиться ими к назиданию церкви». И остальные 2 стиха. «Итак, братья, ревнуйте о том, чтобы пророчествовать, но не запрещайте говорить и языками. Только все должно быть благопристойно и чинно».
Це слово сьогодні, яке торкнулось мого серця. Я хотів би сьогодні це слово, щоб воно залишилося в ваших серцях. Це слово звучить так: рівнуйте о дарах духовних. Рівнуйте. Я читав це слово, і знаєте, це слово, воно торкнулось мене. Рівнуйте о дарах духовних. Так говорить нам Господь. Так говорить Бог через апостола Павла, через це слово. В цьому посланні коринфянам Бог каже нам: рівнуйте. Рівнуйте о дарах духовних. Рівнуйте о Духі Святому. Це слово нам необхідне, це ревність сьогодні. Сьогодні так немає цієї ревності, немає цього бажання, цього стремління. Ревнувати – це сильно хотіти, це сильно бажати. Це велика спрага, це велика жажда ревнувати. Рівнуйте о дарах духовних. І тут цей автор, він повторює це слово три рази. Три рази він каже: рівнуйте. Рівнуйте о дарах духовних. Він каже: рівнуйте о дарах духовних, старайтеся Бога тіться іми к назиданні церкві. Рівнуйте о том, щоби пророчествувати. Рівнуйте. Нам необхідні сьогодні дари Духа Святого. І тут там попередній главі тут говориться за ці дари. Дари Духа Святого – це слово мудрості, слово знання, віра, ісцеління, чудотворення, пророчество, язики. Знаєте, сьогодні нам необхідна мудрість. Нам необхідне сьогодні ісцеління. І сьогодні я хотів би, щоб це бажання ревнувати, щоб ми сьогодні всі, старші і менші, проповідники всі, щоб ми сьогодні ревнували. Ревнуйте о дарах духовних. Ми бачимо, Дух Святий, він перебував із ізраїльським народом. Біблія каже нам: Бог, Господь, я зачитаю це місце, Господь же шов перед ними днем в стовпі облачном, показує їм путь, а ночью в стовпі огненном святя їм, дабы йти їм і днем, і ночью. Не отлучався стовп облачний днем і стовп огненний ночью від лица народа. Дух Святий, стовп облачний і стовп огненний день і вночі Бог перебував із народом ізраїльським. І навіть коли цей фараон і його люди, вони хотіли якби завести назад у рабство цих людей, хотіли поработити їх, то Біблія каже нам, що це облако, цей стовп облачний, він став наперед, він розділив, він став стіною, і вони не могли підійти. Нам необхідна сьогодні ця защита. Цей щит, цей Дух Святий, який був із ізраїльським народом день і вночі, який вів, який не залишав, який захищав від жари, від холода, від людей всяких недобрих, він вів їх. І нам сьогодні необхідний Дух Святий, як ніколи. Сьогодні ми живемо останній час, і ворог з усіх сторін, він старається пробудити наших дітей, як цей фараон. Він старається увести наших дружин, наших чоловіків, він старається пробудити. І нам необхідний Дух Святий, нам необхідне це ісцеління, нам необхідна ця мудрість, нам необхідні сьогодні дари Духа Святого. І ми читаємо, ми бачимо життя Ісуса Христа. Біблія каже нам: «І хрестившись Ісус, то час вийшов із води, і от отверзлись йому небеса, і увидел Іоанн Духа Божия, который сходил, как голубь, и спускался на него». Ісусу Христу необхідний був Дух Святий. Дух Святий зайшов на Ісуса Христа. І, знаєте, це говорило нам, це говорить нам про те, що в Єрусалим на землю прийшов Месія, на землю прийшов священник, який має владу ісцеляти, який має владу знімати всякі гріхи, який має владу давати прощення, слава нашому Богу. І нам необхідний цей Дух Святий, нам необхідні дари Духа Святого. Я сьогодні хотів би, щоб ми возревнували це просте слово: рівнуйте, рівнуйте, старайтеся обогатіться іми к назиданню церкві. Це велике багатство. Ніхто не може дати, ніде не можна знайти на цій землі Духа Святого. Тільки Бог дає. Це приходить із неба. Господь дає. І тут говориться: «Ібо хто говорить на незнаком языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его, он тайны говорит
Духом. Коли ми Духом Святим говоримо на інших язиках, ми говоримо прямо з Богом. Ми тайно говоримо, ми не знаємо порой, як молитися, як що говорити, але Дух Святий, Він приходить в наше серце, наповняє наше серце, і ми говоримо, ми з'єднуємося з нашим Богом, стає цей прямий контакт із небом, із Ісусом Христом, із нашим Отцем. Слава Ісусу! І тут говориться, і ними... І то, що говориться за це, іними язиками, іними устами будуть говорити народу, то етому, ну і тогда не послушають мене, говорить Господь. І 22 стих, і так, язики суть знамення не для віруючих, а для невіруючих. Пророчество же не для невіруючих, а для віруючих. Язики суть знамення не для невіруючих, а для невіруючих. Я пам'ятаю, один такий приклад про одного брата, який дуже часто їздить в Ізраїль. І там одного разу він зустрівся з одними мусульманами, і він мав розмову за їхні пророчества, про їхню віру. І перед тим, як він мав цю зустріч, він каже, я хочу помолитися. І він став молитися з ними, і Дух Святий з ним був переводчик, він говорить по-англійськи. І коли він став молитися, Дух Святий наповнив його, він почав говорити на інших язиках. І люди, він сам не розумів, що він говорив, але там був чоловік, якому прямо Господь говорив на цих на інших язиках. Він розумів. Йому було сказано прямо, він не вірив в Бога, він не вірив в Ісуса Христа, але коли він почув це слово, почув цю молитву, йому було сказано, що в тебе хворе серце. Але коли ти будеш молитися, коли ти обратишся до Бога, Бог ісцелить твоє серце. І він коли почув ці слова, він був дуже здивований. Він каже, я думав, що ти говориш тільки на по-англійськи. Але коли він почув цю молитву, він каже, Бог сказав, що в мене хворе серце. І він обратився до Бога. Він покаявся, і Бог ісцелив його серце, його хворе серце. Наш Господь живий. Наш Господь живий, і він сьогодні, він має багато всяких путів, має багато всяких доступів, і він може багато чого зробити в нашому житті. І Господь сьогодні хоче, щоб ми рівнували, рівнуйте о дарах духовних, особливо вже о том, щоб пророчествувати. І третій стих тут говориться, а хто пророчествує, тот говорить людям назидання, увіщення і утішення. Я думаю, що кожен з нас, ми чули, як Господь через Дух Святий, через пророчество говорив до нашого серця. Бувало так, що ми не знали, як поступити. У нас не було радості, такий смуток, тупик був. І ми не знали, як, що робити. Але Господь через Дух Святий давав нам слово. Господь посилав пророка, і Бог говорив. Пророк приходив до нас і казав, так говорить Господь. Так говорить Господь, і коли ми чули це слово, знаєте, приходило обновлення, приходила віра, приходила радість, і Бог нам відкривав. Бог відкривав гріх, Бог відкривав нам, що нам треба зробити, куди нам йти, як нам поступити, куди нам обратитися. І Біблія каже нам пророчеством. Пророчествує, хто тут говорить, а хто пророчествує, тут говорить людям назидання, увіщання і утішення. Нам необхідно сьогодні Дух Святий, нам необхідна ця сила. Як ученика ми бачимо, коли ми читаємо Діяння святих апостолів, перша глава, то ми бачимо маленьку горницю, ми бачимо учеников Ісуса Христа, деякі жінки. І Біблія каже нам, вони перебували в молитві і моленні. Бог сказав їм, Ісус сказав, ви приймете силу, коли сойде на вас Дух Святой. І вони чекали, вони молилися в цій горниці маленької, вони молилися в молитві і моленні, вони рівнували, вони просили Бога. І Господь, ми читаємо другу главу, Діяння святих апостолів, сила заходить, те, що Бог обіцяв. Бог сказав, возові ко мені, і я отвечу тебе. Бог сказав, що я вілю, я дам. І Господь, Він сьогодні чекає, Він сьогодні хоче вилити, Він хоче сьогодні дати, Він хоче благословити нас, Він хоче
хоче, щоб ми сьогодні мали це благословення. Він готовий. Але сьогодні як ми? Чи сьогодні готові є ми прийняти цю силу? Чи сьогодні є ця ревність в нашому серці? Апостол Павел, він дуже сильно ревнував. Я пам'ятаю, навіть коли він прийшов в Ефес, він дуже ревнував, він прийшов, він каже, «Получили ви Духа Святого, увірував». І ці люди, вони кажуть, ми навіть не знаємо, що це таке. І він там, він ревнував, він хотів, щоб люди мали цей Дух Святий. Він написав це послання, і він каже нам, ревнуйте, ревнуйте, старайтеся багатіться іми. К назиданню церкві нам необхідний Дух Святий. Хай Господь благословить кожного з нас. Хай це слово, воно залишиться в наших серцях. І хай це слово, воно не залишає, не дає покою. Я хотів би, щоб ми ревнували, стремилися. І Господь, Він вірний, Він вилє, у свій час Він дасть. Він був час, коли я ревнував. Я пам'ятаю той момент, це було на Україні. Перший раз я пішов в п'ятницю, почав молитися і просить Бога, щоб Господь, молитвене служення, щоб Господь вилив Дух Святий. І знаєте, Бог дав мені тільки пару слов. Але Барах каже, не переставай, молися. І знаєте, я далі почав молитися. І одного разу я вдома, був вдома, нікого не було. Я став на коліна, і я казав, Боже, не відпущу тебе, поки ти не благословиш. Я став на коліна, і знаєте, було темно. І знаєте, був вечір, і я почав дуже сильно молитися. І я відчув, як сила Духа Святого прийшла в моє серце. І спочатку, кажеться, відчувався такий страх. Кажеться, я піднявся від землі. Але знаєте, в той час я відчув велику радість. Дух Святий, Він прийшов в моє серце. І я почав говорити на інших язиках. І знаєте, я не міг зупинитися. Я не міг перестати молитися. І сьогодні Дух Святий, Він той самий. Сьогодні Господь наш, Він не змінився. Він хоче благословити кожного з нас. І сьогодні бажання нас всіх. Ревнуйте о дарах духовних. Ревнуй, дорогий брат, дорога сестра, ревнуйте. І Господь благословить. Це велика сила, це допомога. Без Бога, без Духа Святого ми не переможемо. Без Бога, без Духа Святого ми не пройдемо. Нам необхідний Дух Святий. Хай Богу буде слава. Амінь.